Шановні пані та панове, я запрошую вас займати свої місця в залі. Ми майже починаємо наступну сесію. Я також хотів би запропонувати тим, хто сидить на другому ряду стільців, пересідати ближче до центру, тоді є більший шанс того, що вам вдасться задати цікаве питання, чи можливо зробити коментар. І, я думаю, зручніше набагато, коли є можливість дивитися спікеру чи вашому опоненту в очі. Прошу, присаджуйтесь, і ми переступаємо до другої сесії. Well, welcome everybody. Ну що ж, вітаємо вас всіх. My name is Simon Lunn. Мене звати Саймон Лан. Я колишній генеральний секретар парламентської асамблеї НАТО. І я один з асоційованих членів ДІКАФ. Я з радістю знову перебуваю в Києві, столиці країни, яку мені доводилося дуже часто відвідувати, коли я працював в парламентській асамблеї. Ми тут дуже тісно співпрацювали з українським парламентом. Ну, я оце слухав сьогоднішню нашу ранішню дискусію, і мені пригадалися деякі терміни, якими перераховували сьогодні. Ну, таке, якщо воно таке є насправді парламентський контроль, цивільний контроль тощо. І це мені дуже нагадало навіть про ще період, коли я був ще молодшим, це на початку 90-х років, коли НАТО прийняло рішення про те, що демократичний контроль Збройних сил є одним з принципів. Принципів ми його, правда, не називали це словом принцип, але один з параметрів, який повинні мати ті країни, які, правда, до тіснішої асоціації з НАТО. Отже, від цих країн вимагалося подбати про такі параметри. Коли НАТО вирішила зосередити увагу на демократичному контролю, і це питання було в дослідженні від 94-го року в рамках програми «Партнерство заради миру», то всі партнери і члени Альянсу раптом зрозуміли, що навіть ми не розуміємо, що ми маємо на увазі під словами «демократичний контроль безпекового сектору». І далі знадобилося проведення трьох або навіть чотирьох семінарів, тоді за участі 16 країн. Тоді у нас в організації було 16 країн. Так, працювати набагато простіше, звичайно, певною мірою. Але тільки от після цих семінарів держави-члени встановили, визначили, що мається на увазі під терміном демократичний контроль Збройних сил. А тоді, власно, йшлося тільки про виключно військове формування, про розвідку ми навіть туди не наважилися розмовляти про її контроль. Ну, а от виходячи з цих параметрів, які ми напрацювали, далі вони все чіткіше визначалися і розроблялися глибше з розширенням НАТО. І от сьогоднішній день нам пропонує абсолютно інший контекст. Тут я не буду сильно вдаватися до його причин, але мені здається, що з сьогоднішньої дискусії витікають дві проблеми. Перша – це ідентифікація, визначення найкращих зразків практики з точки зору парламентського нагляду. І друге – це проблема застосування цих кращих зразків практики до конкретної країни, про яку йдеться, з врахуванням, знов-таки, історичних обставин, культурних обставин і навіть поточних, як от Україна, яка зараз має конфлікт. Ну, відтак виникає складність з тим, щоб взяти ті практики, які існують, і застосувати їх до якихось реалій. Це одна з проблем, я думаю.
Одна про те, ще один висновок у таких конференцій з результатів є те, що це процес, власне, набуття знань та обміну ним. Це процес обміну досвідом, слухання та набуття знань з досвіду інших. Тобто це еволюція, демократичний контроль збройних сил, це процес не статичний, це рухомий процес. Ну, перш за все, через те, що міняється і обстановка в самих збройних силах та силах безпеки, і, звичайно, міжнародна обстановка, яка пропонує нові контексти. Отже, дозвольте розпочати сьогоднішню дискусію. У нас буде три напрямку обговорення. Я кожному зі спікерів надам слово спочатку, і після того ми проведемо загальну дискусію після їх виступів, які триватимуть від 15 до 20 хвилин. Розпочнемо з Манса Хансена. Він представляє Академію Фолька Бернадотта в Швеції. Він є шведом, і я хочу нагадати вам всім, що Швеція є дуже важливим партнером в рамках НАТО. Там дуже велика роль надається нагляду парламентському, і, звичайно, що він є асоційованим партнером ДКАВ. Далі виступить Ан-Крістін Бержен, заступник директора Офісу зв'язку НАТО в Україні, тобто їй доведеться виступати як представнику міжнародного штабу від імені 28 членів Альянсу. Вона походить з Норвегії. Я думаю, що деякий досвід Норвегії також проле буде десь висвітлений, може й не багато, але трохи в її виступі. Ну і третім доповідачем у нас буде професор Іан Лейх. Він є професором права в університеті Дарема, він є одним з провідних англійських науковців з тематики прав людини. Я сказав би навіть один з провідних європейських академіків, оскільки Британія поки що все ще член Ради Євради, ще член Євросоюзу. Отже, він і британський, і європейський провідний науковець. Він дуже активно співпрацює з ДКАФ. Нещодавно вийшла його публікація щодо парламентського нагляду за розвідкою. Це було за підтримкою і норвезького уряду, і ДКАФ. Отже, тепер я прошу Манса перейти до своєї презентації. Далі Ан-Крістін і далі Ян. Прошу. Дякую дуже, Саймон, за чудове представлення. Дякую ДКАФ і Верховній Раді за те, що зібрали нас сьогодні тут. Дуже приємно, коли запрошують на такі конференції для обговорення цих всіх питань. Ну, я, як правило, дуже великий багаж вивожу з собою, привожу додому на основі того, що я чую від колег під час обговорення таких питань. Ну, але для того, щоб дуже швидко познайомити вас з оглядом нашої організації, ми є урядовим відомством під дахом Міністерства закордонних справ Швеції. Ми в Швеції, ми десь 100 людей у нас працює, а в світі 72 особи працюють в нашій організації. В Україні ми маємо представників в UNDP, місії ОБСЄ, і при цьому у нас досить рівномірний гендерний розподіл, що дуже приємно визнавати. Ну, я не буду зараз вдаватися до пріоритетних ділянок нашої роботи. Ви бачите, що ми майже по всьому світі представлені і працюємо над широким спектром різних проблемних питань. В ході останньої конференції я познайомив також з дослідженням, яке було проведено з питань картування відповідних питань. Зараз воно доступне англійською мовою, зараз воно перекладається
силами ДІКАФ, і також буде представлено українською і російською мовами. Я сподіваюся, що протягом наступного місяця ця публікація побачить світ. Ну, але про що я хотів сьогодні поговорити? Ну, ті, хто були на попередніх конференціях, мабуть, ви знаєте той будиночок, що праворуч на моїй презентації зображений. Служби безпеки є одним з багатьох дієвих осіб, які забезпечують безпеку країни. Ну, і, власне, вони продукують, так би мовити, блага для громади. І вони, проте вони не діють в вакуумі, вони мають діяти в певному історичному і структурному контексті. Дві основні причини, чому ці питання врятування, підзвітності стали настільки важливими, полягають в тому, що з одного боку парламент повинен бути політично підзвітним перед своїм електоратом. А з другого боку, уряд повинен звітувати про свої видатки, як він витрачає кошти платників податків. Просуваючись далі, звичайно, необхідно мати в будь-якій країні ефективну службу безпеки, особливо з огляду на поточну ситуацію, в якій зараз перебуває Україна. Ну, далі ця вага такої організації набувається ще й в рамках сучасних економічних проблем. Ну, і ще один аспект – це підзвітність. Для того, щоб така система працювала, необхідно забезпечувати належний рівень прозорості. В іншому разі ця підзвітність – чинник, який дуже важко імплементувати. Ну, тут весь слайд, він вміщується, але ну, я спробував зробити такий коротенький огляд різних наглядових ролей та функцій в державній структурі. Ну, я вибачаюся за дрібний шрифт. Отже, як бачите, на горі маємо парламент, виконавче і вище керівництво служби СБУ. Там є посади, є функції, які я тут перелічив. Ну і по мірі, чим нижче ми будемо йти оцією табличкою, тим більш конкретними будуть визначені такі функції. Ну і, звичайно, парламент, головна його функція – це напрацьовувати законодавство для країни, але також є дуже важлива функція, що стосується як нагляду за службами безпеки, так і нагляду за виконавчою гілкою влади. Про це ні в якому разі не можна забувати. Отже, не тільки законодавча робота, але також затвердження чи не затвердження державного бюджету. І саме це важель, яким парламент може користуватися. Ну, звичайно, ці повноваження затверджувати чи не затверджувати мають життєво важливу вагу. Ну, далі існують різноманітні платформи для діалогів. Тут і парламент залучається, і в Україні, як от Верховна Рада, це дуже важливо. З точки зору виконавчої гілки, звичайно, виконавча влада має свої ролі. Тут я маю на увазі і Кабінет міністрів, і президента. Я, знаєте, як ортодокс це сприймаю як єдину гілку. Ну, то визначається там, скажімо, пріоритети, керівні принципи, таке інше. І от тут далі йдеться про формування бюджету, який далі має затвердити парламент. Ну, і, звичайно, от саме тут, як правило, звідти йдуть пропозиції щодо призначення осіб на керівні посади, і, звичайно, і не тільки в СБУ, але в інших безпекових органах, оскільки в багатьох країнах ніхто не проводить великої різниці, не бачить різниці між, скажімо, службою безпеки та іншими безпековими органами. Ну, але ж яку роль належить службам безпеки? У них є своя внутрішня функція нагляду.
Тобто парламент повинен дбати про те, що такі служби чітко дотримуються законодавства, прийняте законодавцями та підзаконними актами виконавчої гілки влади. І далі, коли ми переходимо вже до функції контролю, це внутрішній аудит, кодекси поведінки і всі ці, так би мовити, превентивні функції нагляду. Але найголовніше, і ми тут вже на попередній сесії про це казали, це укомплектування кадрами. Ті люди, які набираються до такої служби, можуть або позитивно, або негативно впливати на роботу таких служб в рамках тих стандартів, які існують в державі. Якщо ми далі ми будемо рухатися цим списком, ще я зараз не буду все це зачитувати, але, як ви бачите, то це починається звужуватися до більш спеціалізованих ділянок, скажімо, там прийняття, затвердження якихось дій судами, а попередні або за вже після факту, скажімо, прослуховування телефонних розмов і таке інше. Ну і тут ми казали, що ці дві речі доповнюють одна іншу. Про це вже сьогодні було сказано, і це дуже важливо пам'ятати. Якщо у вас є система, де діють різні дійові особи, які мають виконувати свої наглядові функції ефективно, то, по суті, одна з них може мати в певний момент меншу вагу, менше впливати на процес. Так що це корисно використовувати таких дійових особ, які вже створені, які мають різні повноваження або ж мандати. Ну і далі, отут на цьому слайді внизу, і ЗМІ, також і громадянське суспільство мають дуже велику роль, хоча б шляхом висвітлення неналежної практики. Ну і я скажу, що це часто буває, коли ЗМІ щось порушує, чи громадянське суспільство, і далі в результаті цих процесів рішення приймає суд або омбудсмен. Таким чином виникає оцей діалог, але також ЗМІ належить важлива роль щодо інформування широкого загалу про різні правила, політику тощо. Ну і, звичайно, в такому разі від громадянського суспільства і ЗМІ вимагається досить високий рівень професіоналізму. На жаль, в деяких країнах цього важко домогтися з огляду на ту царину, про яку ми сьогодні з вами розмовляємо. Але, маючи всі ці дійові особи, яким належать певні наглядові функції, нагляду за службами безпеки, але хто дбає про те, щоб ці, в свою чергу, органи виконували свою роботу у відповідності до норм і законів. Врешті-решт все зводиться до парламенту. Навіть якщо судова гілка здійснює належно свої наглядові функції, чи система генеральних інспекторів, система все одно має спиратися на належну парламентську систему, перш за все. Ну, яким чином це можна виконати? Можна мати спеціалізовані комітети, підкомітети, скажімо, позапарламентські комітети, може розгляд питань внутрішніми комітетами. Але створюючи все це, важливо не забувати про загальні комітети, про їхню роль цій роботі, як бюджетний комітет, тобто не тільки вузької спеціалізації комітети працюють з цими питаннями, потрібна участь комітету, який має ширший мандат з точки зору парламентської роботи. І тільки тоді забезпечується належна загальна ефективність. Ну і нарешті короткий список, який стосується того, що я показав на попередньому слайді. Якщо парламент має гарантований доступ до інформації, і далеко не всім треба мати доступ до всієї інформації, я на це кажу, але необхідно забезпечити належний рівень такого доступу в залежності від поточної ситуації в вашій країні. Якщо ви отримуєте звіти, запитуєте звіти, розглядаєте звіти, якщо парламент має роль в призначенні голові служби,
якщо він здійснює бюджетний нагляд і має право виклику очільника служби для надання показів під присягою, якщо є можливість викликати голів таких служб, що представляють виконавчу гілку влади, якщо можуть проводитися планові і позапланові перевірки, не тільки документація, робота, а навіть приміщень таких служб, то, мабуть, що тоді у вас з'явиться система, яка є більш потужною з точки зору демократичного нагляду. Ну, тепер з врахуванням того, що на протязі останнього десятиліття держави, зокрема після подій 9 вересня, 11 вересня, перепрошую, весь час намагається перетягнути на себе більше повноважень. Ну, а якщо більше повноважень з'являється у таких служб, то це необхідно компенсувати і певним коригуванням функцій нагляду. Тобто, якщо ви передаєте людині якийсь інструмент, то треба дбати, що цей інструмент буде використовуватися ефективно і прозоро. Ну, сьогодні ще у нас буде розмова про належну правову базу. Вона має бути прописана дуже чітко від самого началу, самого початку, не мати ніяких подвійних тлумачень тощо. Ну, і нарешті система стримувань і противаг для того, щоб не дати можливості ані парламенту, ані виконавчій гілки зловживати своїми повноваженнями. Це якраз, от ми з вами казали про політизацію служб безпеки. Це, власне, ризик, який існує для будь-якої організації. Але якщо ви будуєте систему, яка є потужною та має резерв, то такі ризики будуть зведені до мінімуму. Ну і нарешті кілька слів про тенденції, які можуть приводити до конкуренції, і часто їх сприймають як такі, які передбачають існування кількох установ, кількох організацій, щоб інформація стікалася від різних джерел, що гарантує її достовірність. Ну і при цьому ви не просто маєте наділити повноваженнями наглядову організацію, її треба забезпечити фінансуванням, засобами для того, щоб могла працювати ефективно. Якщо ви комусь надали мандат на якісь речі, а не фінансуєте цю роботу, це може бути навіть контрпродуктивно, тому що це буде підривати довіру до такої установи. Таким чином дуже важливо повний комплексний підхід застосовувати до реформування, до змін в системі нагляду. Ну і нарешті, звичайно, найважливішим моментом, незалежно від того, скільки ми можемо реалізувати процесів зовнішнього нагляду, якою мірою ми можемо гарантувати прозорість, то ми ведемо розмову завжди про права людини, і це стає найважливішим елементом роботи служби. Саме тут необхідно, саме на це має спиратися і діяльність, і ставлення до своєї роботи, і відповідальність тощо. Ну і тепер, що я на цьому завершую, мабуть, що можна передавати слово Ан-Крістін. Okay, everybody, thank you very much. Ну що ж, вітаю всіх, дякую вам дуже. Ну, власне, початково моя доповідь мала б називатися «Контроль за службами розвідки». За службами розвідки, і ми, коли в 96-му році створили комітет так званий громадського нагляду, то він займався якраз моніторингом і діяльності таких служб. І ви знаєте, що зараз
на сьогодні цей комітет працює набагато краще, ніж коли я його передавала пані Лео Тарасинському. Зараз це комітет експертного контролю. Ну, я буду казати зараз не про нього, а про загальні деякі проблеми на шляху реформування останнього місяця. Я займалася якраз аналізом аналогічних реформ, і у мене залишилися деякі враження від цього, і хотіла б я розпочати з того, що має бути обов'язковими інгредієнтами для того, щоб не перетворювати ці речі просто на вітрину, на рекламну кампанію, замість того, щоб робити справжні зміни. Можливо, для деяких вас буде несподіванкою, яких критично важливих елементів іноді бракує. Ну, от Саймон казав нам, що ми вчимося, так, на досвіді, на своєму, на чужому. Отже, що нам необхідно? Чіткий, чітко прописаний, зрозумілий мандат, це який буде сформульований від самого початку. Ну, і от, як казав, скажімо, Арчіл, він має спиратися на загальний комплексний план, який стосується всіх безпекових і правоохоронних структур в країні. Реформа має бути прописана в нормативних документах, і це зробити необхідно дуже зрозуміло. Далі поділ, бачення. Повинно існувати чітке бачення, яке чітко описує мандат, функції, завдання служби, і ми з вами досить довго ці речі вже обговорювали. Повинно існувати чітке розуміння того, що таке розвідка і чим вона не є. І я знаю, що генерал Смішко якраз про цього торкався. Необхідно чітко розрізнювати діяльність розвідувальної, діяльність правоохоронну. Це може включати в себе визначення майбутніх повноважень офіцерів СБУ, а включати обсяг розвідувальної правоохоронної діяльності. Повинно існувати, ну і власне воно частково є, це чіткий процес контролю за реалізацією цього всього, це представники громадянського суспільства, експерти цивільні і так далі. Якщо казати про план, ну, власне, процес його формування повинен завершуватися виданням стратегічного документу, тобто плану, який окреслює нову службу з чіткими її цілями в порядку пріоритетності. Ми дуже раді отримувати новини від СБУ. Ми бачимо, що в своїй роботі вона спирається на базові принципи, вони є, але ми чекаємо від наших колег плану. Далі необхідні правила внесення змін в такий план, і такі зміни мають чітко доводитися до всіх, кому це потрібно знати. Ну, далі повинні бути розписані виконавці за кожним окремим заходом, і кожен окремий заход має повинен мати свій термін виконання. Ну, знаєте, в мене є цікава думка. Я знаю, що всі починають лякатися, коли я кажу, що в мене є добра думка, то я все-таки не поділюся. СБУ почала звертатися за порадами. Я хотіла б, щоб в ході створення такого плану, я хотів би, щоб підходи були б саме такими. Було б дуже корисно, якби можна було призначити незалежний орган за межами СБУ, яке мало б функції з контролю реалізації такого плану, його імплементація, скажімо, там на протязі 4 років. Це може бути і колишні співробітники СБУ, це мають бути міжнародні фахівці, і вони, ну і також представники від громадянського суспільства та від парламенту. Далі, те, що стосується громадянського суспільства, стратегічна комунікація, цей концепт повинен включати в себе норми і про стосунки, зв'язки з громадськістю, проведення оцінок незалежних, як внутрішніми, так і зовнішніми структурами. Має бути процес поширення інформації як внутрішній, так і зовнішній. Це буде сприяти довірі до організації, спілкування з громадськістю, також
підкреслила цю легітимність існування такої служби і, відповідно, буде сприяти кращому її фінансуванню. Далі, оцінка. Завжди повинен існувати план оцінки, діяльність з якої починається невдовзі після початку реалізації такого плану, саме про створення такої оцінювальної групи, я й кажу. Ну і бажано, щоб цим займався незалежний орган, який має необхідні права доступу до того, що їм треба. Виклики, які ми бачимо у реформуванні розвідувальних служб у пострадянських країнах, і, напевно, може, це має стосунок і до вашої ситуації. Зараз ми знаходимося в періоді широкомасштабних реформ в Україні. Сама нація, держава проходить процес реформ. Це і виклик, і перевага. Як сказав колега, це може бути хорошим шансом створити розробити послідовний глибокий план. Якщо решта суспільства також змінюється, то буде менше спротиву реформам, але послуги служби можуть бути вразливими, і це може бути виклик, тобто вразливе суспільство. Брак ресурсів, брак довіри серед населення і серед міжнародної спільноти. Це особливо складне питання для України. Досі Україна, як відомо, мали значне втручання з боку Росії, і це означає, що міжнародні служби розвідувальні були б не готові розширятися і включати Україну, якщо, звісно, українські служби не докладуть зусиль для того, щоб впровадити дійсно реформи і приєднатися до міжнародної спільноти. І необхідно дослухатися до рекомендацій, оці міжнародні рекомендації будуть дуже важливі. І українські служби повинні мати можливість ознайомитись з передовою практикою. Тобто міжнародна спільнота дійсно має втрутитись, взяти на себе певну відповідальність, надати допомогу. Ми не повинні просто розслабитись і спостерігати, що відбувається. Ми повинні діяти активно. Далі, питання щодо прав людини. Реформа повинна включати оцінку роботи служби відповідності до стандартів поваги до прав людини. І також необхідно мати план щодо виправлення можливих негативних явищ. І ви закінчили свою презентацію людськими ресурсами. Отже, політика щодо людських ресурсів поки що не дуже добре розроблена. Брак хороших програм управління персоналом і зарплата низька, а отже, реформа має супроводжуватись хорошим послідовним переглядом політики щодо людських ресурсів. В цьому три причини: уникнення корупції, підсилення компетенції та навичок і підсилення довіри до систем, до служб. Пострадянські країни не мали достатньо часу, щоб розробити свій досвід щодо розробки та впровадження реформ, і тут ми можемо допомогти. І ми, власне, сьогодні говорили про те, що бракує адекватних механізмів контролю. Існуючі механізми контролю необхідно оцінити для того, щоб переконатися, що вони дійсно забезпечують контроль над спеціальними службами. Я бачила слайди, де показані були механізми контролю. Я не юрист, я не спеціаліст, але я бачу, що не бачу таких схем, де б люди, які мали здійснювати контроль, мали дійсно глибокий доступ до служб. Але це те, про що ми будемо говорити більш детально, про це мають обговорювати експертні кола. Брак адекватної законодавства. І в процесі реформ можна з'ясувати, що неадекватне законодавство, і в Україні немає спеціалізованого комітету. Є необхідність переглянути законодавство, і парламент має виступити з ініціативою нового законодавства. І в цьому сенсі громадський нагляд дуже важливий для того, щоб спеціальні служби не ставали політичним інструментом. Ви пам'ятаєте, що чеський прем'єр-міністр і уряд повинні
мали піти 2 роки тому, коли з'ясувалося, що вони зловживали своїм впливом на спеціальні служби. Брак волі, брак знань щодо того, скільки ми повинні знати про секретні служби. Парламентарі повинні мати бути обізнані про можливості контролю. Голови служби повинні знати, необхідно розвивати стратегічну комунікацію. Парламент і представники комітетів повинні ініціювати контроль за своєю ініціативою. І тут можна спиратися на норвезький досвід. Міжнародні дорадчі групи функціонують, надають допомогу в цьому. Виходячи з історії того, що такі міжнародні групи були ефективним інструментом для того, щоб забезпечити підтримку і сприяти створення нагляду, необхідно, щоб парламент щороку переглядав цю діяльність і, зокрема, того, що стосується ключових аспектів у сфері розвідки. І це може бути, зокрема, довгострокова задача. Орган, який буде здійснювати нагляд, буде працювати у складних умовах, зокрема, і загрози з боку Росії, але треба орієнтуватися на довгострокову перспективу, треба розробити дорожню карту, виходячи з цього. І декілька на завершення слів. В нинішньому політичному контексті ми не говоримо, вже не сумніваємося, що ми один одному потрібні. Реформи служб безпеки, якщо вони будуть впроваджені відповідно до передової практики ЄС і НАТО, будуть сприяти співпраці з обома організаціями. Впровадження ефективного парламентського контролю і громадського нагляду – це те, що формує довіру, і лише так спеціальні служби України можуть стати членом євроатлантичної спільноти, сім'ї і отримати подальшу підтримку. Дякую за цю можливість вас мати на цій дуже важливій, мати вас гостем на цій дуже важливій конференції. У мене є 2 конкретних питання. Перше, це стосується законодавчої основи відповідної роботи розвідувальних та спеціальних служб в європейських країнах, і також приклади парламентського експертного нагляду над спеціальними службами у західних країнах. Ці 2 питання, безумовно, між собою пов'язані, тому що як парламент впроваджує законодавчу основу для функціонування служб і для нагляду, він також бере участь у перегляді, подальшому нагляді, аналізі цієї роботи. Отже, ці два аспекти тісно пов'язані. Отже, поговоримо про законодавчу базу роботи служб безпеки і спеціальних служб в європейських країнах. В межах Європейського Союзу після того, як в 2015 році Едвард Сноуден розкрив великий обсяг інформації, проводяться в усіх державах ЄС, було проведено дослідження, яке аналізували роботи їхніх служб, і було зроблено цікаві висновки. Я був членом, учасником цієї ініціативи. Перше, що стосується демілітаризації, про яке ми вже говорили. Згідно дослідження, майже всі європейські держави впровадили принаймні 2 різних органи для цивільного розвідувальної діяльності і військової розвідки. Практично всі країни мають 2 органи, які виконують ці функції. Є виключення, це Греція та Швеція, але звичайний, як правило, цивільна агенція, цивільна служба, вона підпорядкована Міністерству внутрішніх справ, іноді прем'єр-міністру, тоді як військова організація підпорядкована Міністерству оборони.
багатьох державах-членах ЄС, у Франції, в Італії, в Румунії, у Польщі, цивільні розвідувальні агенції також підрозділяються на два різних органи, які займаються внутрішніми і іноземними питаннями, зовнішніми питаннями. Знову ж таки, ситуація може відрізнятися. В трьох країнах, зокрема, розвідувальні агенції більш розподілені за спеціалізацією, тобто вони працюють відповідно до різних загроз. Це організована злочинність Іспанія, корупція Польща і боротьба з тероризмом у Угорщині. Але це виключення з загального правила. Важливість нагляду в тому, що складніша система безпеки, тим складніше і тим більше фрагментована є структура нагляду, що здійснює демократичний контроль над всією системою. Маю сказати ще про один варіант. Декілька країн в законодавстві щодо стратегічного спостереження має стратегічне спостереження, і лише 5 країн відображають ці положення в своєму законодавстві, але лише дехто з них розрізняють стратегічне спостереження за власними громадянами і за іноземцями. Це такі положення ми бачимо в законодавстві Німеччини, Нідерландах, Швеції та Британії. І поговоримо про правоохоронні органи, і це дуже важливий аспект в контексті реформи в Україні. Знову ж таки, це дослідження з'ясувало, що у переважній можливості більшості країн ЄС і розвідувальних служб цих країн, вони мають власні структурні організації, які відокремлені від структур поліції або інших правоохоронних органів. Знову ж таки, тут є виключення, Австрія, Данія, Фінляндія, Ірландія та Латвія. Але, в принципі, звичайний підхід такий, що розділені правоохоронні органи і розвідувальні органи. Цікаво, що є приклади, що нещодавно впроваджувалися реформи, наприклад, у Швеції в 2015 році, коли національні служби розвідувальні змінили свій статус. Раніше це був поліцейський орган, а тепер це орган безпеки. Розділення, організаційне розділення між національними розвідувальними службами та правоохоронними, як правило, вважається таким, що забезпечує захист від неконтрольованого обміну даними між цими органами, як про це вже казали, це про повагу до приватного життя, але також, беручи до уваги рекомендації 99-го року, рекомендації Парламентської асамблеї Ради Європи, де йдеться про те, що внутрішні служби безпеки не повинні мати можливість виконувати правоохоронні задачі, наприклад, проводити кримінальні розслідування, арештовувати, затримувати людей, тому що тут великі ризики зловживання, треба уникати дублювання функцій поліції. Я думаю, що це дуже важливий коментар, і про це важливо пам'ятати. І це те, що також прописано в українському законодавстві про СБУ. Я знаю, що це визнається, і про це йшлося, коли були дискусії щодо реформування цього закону. І поговоримо про те, що означає національна безпека згідно законодавчому контексті. Мені здається, що Україна подібна декільком європейським країнам, країнам ЄС, і це передова практика, у тому, що Україна дає детальне визначення тому, що таке національна безпека в своєму законодавстві, в законі про СБУ. І це дуже добре, дуже хороша практика. Утім, що вражає,
це що різні категорії, які прописані в законодавстві, а 24 стаття закону України про СБУ, а дуже широкі. Я нарахував 17 різних категорій національної безпеки, і коли йдеться про загрози національної безпеки, це найбільше, що можна уявити. Я ніколи не бачив так багато в законодавстві інших країн. Як же можна більш звузити і уточнити законодавчу основу для визначення національної безпеки? Один підхід – це дослідження 96-го року, і були розроблені так звані принципи Йоханнесбургу, що стосується національної безпеки та прав людини. Тобто було дослідження джерел міжнародного права, і йдеться про те, що національна безпека – це про захист існування країни або територіальної цілісності перед лицем загрози силової або про спроможність країни реагувати на загрози, які йдуть ззовні, тобто військові загрози, це, звичайно, дуже релевантно вашій ситуації, або внутрішні загрози, наприклад, підбурювання до того, щоб скинути уряд. Але треба сказати, що також йдеться про те, що, тобто, я хочу підкреслити, йдеться про існування країни і захист територіальної цінності. Також це охоплює такі аспекти, як економічна злочинність або організована злочинність. Це також є небезпекою, викликом, загрозою державі. І 24 стаття закону України про СБУ стикається цих моментів. Тепер перейдемо до другого питання. І це приклади парламентського та експертного нагляду в сфері безпеки та розвідки в європейських країнах. Тут я буду посилатися на нещодавне і дуже важливе дослідження, і хотілося б, щоб ви мали його в перекладі. 2015 року – це звіт, який підготували для Ради Європи комісар з прав людини, який раніше працював у ДКАВ, Ейден Уілз. А він готував для комісара цю доповідь. Отже, це таке детальне дослідження майже 50 країн, які є членами Ради Європи, і ми казали, що Україна також є членом цієї організації. Отже, в цьому звіті було з'ясовано, він вказує на те, що більшість країн держав-членів Ради Європи впровадили або парламентський комітет або підкомітет з нагляду за службами безпеки. Як правило, це спеціалізований комітет. Наприклад, такі комітети існують в Італії, в Німеччині або у Польщі. Але є і декілька держав, які пішли іншим шляхом, наприклад, Грузія та Чорногорія, і вони передали цю функцію парламентському комітету, який займається більш широким спектром функцій, тобто внутрішні питання, національна безпека. І очевидно, що Україна більше схиляється, тяжіє до другого підходу. Дослідження Ради Європи з'ясувало тенденцію, вказали на тенденцію до того, щоб наділяти парламентський нагляд служб безпеки, наділяти цією функцією окремий комітет, який займається лише цією задачею, не торкається більш широких сфер оборонних. І, знову ж таки, тут є варіації, виключення. Деякі держави, Румунія, Словаччина, наприклад, вони створили декілька комітетів, що здійснюють нагляд, і кожен з них має відповідальність за
окреме відомство агенції. Що стосується мандатів і відповідальності цих комітетів, у більшості країн Ради Європи вони сформульовані досить широко. І це дозволяє комітету здійснювати нагляд або моніторинг, іноді детальне дослідження певних служб безпеки. Наприклад, є у Франції законодавство, де йдеться про роль парламентського комітету щодо нагляду за діяльністю і методів, які використовують служби безпеки та розвідки. Німецьке законодавство посилається на нагляд за діяльністю їхніх трьох служб безпеки. Більшість з цих комітетів парламентського нагляду в європейських країнах мають справу з широким спектром проблем, включаючи політику, фінансування, управління такими службами, а також вони можуть розглядати ті операції, проведення яких завершене. Взагалі, якщо продивитися будь-який з цих напрямків, політика, фінанси, управління службами, то тут також необхідно буде дбати про дотримання законодавства. І в деякі комітети мають ширші повноваження, скажімо, в Литовському Сеймі є комітет контролю за розвідувальними операціями. Вони також мають повноваження дбати про дотримання конституційних прав та свобод. Хоча глибина такого нагляду може бути різною для різних парламентських комітетів в різних країнах, я хочу пояснити дуже важливу відмінність. Більшість парламентських комітетів, до складу яких входять політики на виборних посадах, і які не мають можливості безперервно стежити за ходом конкретних поточних операцій. У них просто нема на це часу, нема можливостей, нема експертних, фахових знань для того, щоб це контролювати, і вони цим не займаються. Отже, в низці європейських країн все більшої ваги набуває, це, скажімо, в Бельгії, в Нідерландах, все більшого поширення набуває така модель, коли створюються або паралельні якісь парламентські комітети, поруч з парламентськими комітетами створюються паралельно непарламентські комітети, до складу яких входять фахівці, вони вже витрачають більше часу, більше ресурсів, мають вищу спеціалізацію на аналіз діяльності розвідувальних та безпекових служб. Ну, я вже сьогодні казав, що більшість парламентських наглядових комітетів працюють, так би мовити, постфактом, тобто вони здійснюють нагляд за тими операціями, які вже завершилися. Ну, еквівалент такого, як в Сполучених Штатах існує, в Європі ми не знайдемо, там прийнято інформувати членів Конгресового комітету про ті операції, які плануються, і, власне, одна з причин, чому такої практики немає, тому що це створює конфлікт інтересів. І ті між тими органами, які здійснюють попередні аналізи, тими, які вже за фактом проведеної операції аналізують діяльності. В деяких країнах, наприклад, йдеться про Польщу, Угорщину та Словаччину, комітети парламентського нагляду також долучаються до розгляду скарг від громадськості на діяльність Служби безпеки.
знов таки, це невелика кількість країн, і невідомо, чи варто її рекомендувати, тому що, власне, тут відбувається політизація процесу, який мав би бути незалежним. Мається на увазі розгляд скарги, чи справді парламентський комітет зможе знайти рішення за конкретними скаргами з такою ж ефективністю, з якою це роблять суди. І знов таки, тобто знаходити те, що в статті 13 Європейської конвенції з прав людини називається ефективним захистом правового захисту. Ну, і якщо читати закон України про Службу безпеки, то там є положення, проти яким чином розглядаються скарги. Тепер я хотів би ще на завершення сказати, бо буквально декілька слів про стосунки між парламентським наглядом та експертним наглядом. Я не стверджую, що це обов'язкові альтернативні варіанти, або один, або інший. В деяких країнах вони існують паралельно і діють, така модель діє досить ефективно. Ну і там, де таке відбувається, парламентські наглядові комітети більше займаються моніторингом роботи експертів з наглядових органів. Тобто вони наглядають за наглядачами, так би мовити. Ну, я знаю, що, наскільки мені відомо, в Україні такого типу органу нема. Ну, можна, в принципі, розглянути такий варіант. Тут, отже, стосунки між парламентським органом і непарламентським органом можуть бути такими, щоб парламентський орган ставив би завдання щодо нагляду за певними ділянками, отримував би звіту про результати такого нагляду, і він був би більш докладним, якщо цей експертний орган створює такий звіт. Ну і також наділяв би ресурсами та юридичними повноваженнями. Ну і, скажімо, в деяких країнах, скажімо, парламентський комітет міг би проводити слухання з приводу результатів замовлених, так би мовити, ними звітів. І таким чином домагався виконання відповідних дій, за які вимагаються з огляду на зміст звітів. Ну, я думаю, про це можна також подумати в українському законодавстві. Ну, і тепер дякую вам за увагу. Дякую вам. Я думаю, ми послухали три відмінних презентації, охопили дуже широку тематику. Я так собі думаю і сподіваюся, що будуть відгуки, і критичні відгуки, і запитання. І, будь ласка, ті з вас, хто хоче зробити з нею внесок, будь ласка, або підійміть руку, або ставте вертикально свою табличку. Я вас побачу. Ну, єдине, що я прошу, щоб коментарі були, ну, розумно короткими. Я бачу, будь ласка, одну особу, прошу. Дякую вам дуже. Справді було дуже цікаво слухати точку зору наших друзів про їхні історично створені практики нагляду. Я хотів би ще раз подякувати за те, що ви намагаєтеся допомогти нам в нашій ситуації. Я спробую свою особисту точку зору висловити щодо проблем, які, за моїм досвідом, ми маємо в цій країні. Ну, на початку в Україні, власне, існувала фактично монополія однієї служби. Це Служба безпеки України, яка була створена на основі українського
КГБ, Комітету держбезпеки Української Радянської Соціалістичної Республіки. З великими проблемами створювалося друге розвідувальне відомство. Це Служба розвідки при Міністерстві оборони, тому що в Україні історично у нас ніколи не було структур стратегічної розвідки в рамках Радянського Союзу. Доводилося там все робити з нуля. Система контролю за службами безпеки в радянський період, ми пам'ятаємо, що був Центральний комітет партії, в ньому був спеціальний орган, так звана адміністративний відділ, і, як правило, вони здійснювали досить потужний контроль. Фактично 28 формулярів українське КГБ мало заповнювати для того, щоб звітувати перед ЦК про свою діяльність і про свою працю. В 91-му році з зникненням Центрального комітету Компартії служба стала монополістом без будь-яких змін в системі контролю, і плюс друге розвідувальне відомство. Я кажу зараз тільки про розвідувальну службу, бо контррозвідка у нас, очевидно, монополія єдиної служби, військова контррозвідка, вона зараз не належить СБУ. І отже, цей процес був дуже болючий. Ми розмовляли про три рівні контролю, тобто як воно є в цивілізованих країнах. Перший рівень – це виконавча гілка влади, ну і це дуже важливо. Я пригадую, я принаймні двом нашим президентам Рада, про що є, якщо ви хочете контролювати Службу безпеки, то забудьте, як тільки ви ставите свій підпис під наказом про призначення її голови, забудьте про будь-який контроль. Ви можете покладатися тільки на професіоналізм, на дійність цього голови, тому що виконавча гілка влади не має ані процедури, ані інструментів для перевірки такої служби. І в нашій, за нашу коротку історію, ну, у нас були приклади того, коли керівництво Служби безпеки за одного президента надало активну підтримку новому президенту, який став наступником попереднього. Втім, рівень професіональної Служби безпеки там з 91-го був досить високий. І оцей брак нагляду компенсувався тим, що всі офіцери були справжніми офіцерами. За Конституцією їм заборонялося бути політиками або мати політичні зв'язки. Навіть закони про військові злочини, можливість такої посадової особи гратися в політичні ігри тягнуло за собою кримінальну відповідальність. Як я сказав, ця ситуація кардинально змінилася в 2005 році. Тимчасово там був в цій країні створений комітет, він діяв 95-го до 98-го року. Це був певний рівень виконавчої гілки влади, який наглядав виключно за розвідувальною діяльністю, але потім він був розпущений, бо був створений при президенті комітет в 1998 році. Відтак наглядова діяльність часто залежить від політичної волі єдиної особи. Для чого потрібен цей контроль? Для того, щоб створити в суспільстві збалансовану систему. Навіть в разі, якщо перша особа в державі не має політичної волі створювати потужну національну розвідку. Теоретично, уявіть собі, що перша особа, ну, і знає, що
закордонні розвідки знають все про нього, про його офшорні фірми, про його рахунки в банках, про його діяльність, але закордонним розвідувальним службам заборонено за законом передавати цю інформацію відкриті джерела, але ваша розвідка, якщо ви не професіонали, буквально за декілька місяців буде мати всю цю інформацію, і за законом вона мусить передати цю інформацію правоохоронцям. І отут це вже в руках першої особи, його політичної волі. Чи потрібна йому професійна розвідслужба у відповідності до закону, або йому така інституція і потрібна, але з єдиною метою продемонструвати, так би мовити, всередині і за межами країни, про те, що, власне, йому такі служби не потрібні. Тут ми переходимо до другого рівня нагляду. Це законодавчий орган. Система балансів має існувати в парламенті. Вона передбачає потужну систему, яка може контролювати навіть першу особу, і яка відповідно контролює ці розвідувально-безпекові служби. Невеликий приклад. Чи існує процедура, чи не існує, коли замовники інформації безпекової чи розвідувальної має у себе на столі кожного дня таємну інформацію про від цих відомств. Повинен він ставити про це свій підпис чи ні? Якщо є процедура, якщо вона існує, то повірте мені, 10 років я вже не працював в уряді, але 10 років я був очільником нашої розвідки і розвідувальних, і 2 роки контррозвідувальних відомств. Повірте мені, це дуже важливе питання. Нема у нас такої процедури. І зараз іноді можна отримати інформацію, яку, скажімо, головний замовник прочитав, але не розписався, не віддав ніяких вказівок. І в такому разі його навіть не можна притягувати до відповідальності за те, що він не скористався вкрай важливими відомостями від розвідників. Але хто це може перевіряти? Тільки законодавча гілка влади, яка повинна примушувати виконавчу гілку виконувати свої обов'язки. І нарешті третій рівень контролю – громадянське суспільство. У нас є в законі, навіть в законі про службу безпеки, те, що хто завгодно, я вже не кажу про народних депутатів, має право звернутися до служби безпеки або до правоохоронного органу із запитом, на яку він повинен отримати відповідь. Скажімо, за вами незаконно ведуть стеження. Ви можете звернутися, але власне служба безпеки може написати вам що завгодно, але хто ж буде перевіряти те, що така відповідь відповідає істині? Чи є в статутах правоохоронних органів чи безпекових органів є процедура поширення чи надання такої інформації? Навіть якщо інформація є закритою, то повинна існувати процедура, яка дає можливість у цьому наглядовому, скажімо, парламентському чи виконавчому органу порівняти відповідь і правду. Але знов-таки дуже важливе питання. Ну, а тут я повертаюся знов до 2005 року, що, незважаючи на все, служба продовжувала працювати. Там були справжні службовці, яким закон забороняв будь-яку політичну діяльність. Як би вони були залучені до політичної діяльності навіть своїми начальниками, то у нас дуже добре напрацьоване законодавство про військові злочини. І вони притягувалися б до відповідальності військовими прокурорами. Але коли у нас на чолі стала цивільна особа, я розумію принципи демократичного контролю, то все гаразд.
але, в принципі, десь якості принципи мабуть бути збалансованими з питаннями нагляду з боку, скажімо, політичної опозиції, там виконавчої гілки влади. І от така практика у нас призвела до того, що політичні партії почали створювати політичні спеціальні служби. По суті, ці політичні призначенці отримували свої посади не через те, що вони 20-30 років в цьому органі працювали і зростали кар'єрно, а тому що керівник держави наділив їх там повноваженнями, такими ж, як і професіоналів. Можете ви собі, наприклад, уявити, що, скажімо, в Сполучених Штатах призначала цивільна особа на посаду начальника об'єднаного комітету штабів. Цій людині навіть замовляється заходити до приміщень політичної там республіканської чи демократичної партії. Якщо ти генерал, забудь про політику, але якби там призначити політичного ставленика на цю посаду, дати йому звання генерала, то ви можете собі уявити, куди б ця ситуація прийшла. Тобто без будь-яких обмежень він міг би призначати людей, яка б і де не було б розрізнення між військовими та цивільними, коли чітко описано, чим має займатися військовий, а що має робити цивільний. І це була просто мішанина, плутаниця, і власне за часи президента Януковича ця практика набула поширення, і ця він призначав такі посади навіть людей, які мають громадянство сусідньої країни. І це все розпочалося саме з практики 2005 року. Отже, я кажу, що потрібні оці ці три рівні контролю, просто щоб захистити навіть наших службовців. Нам необхідна політична воля, нам необхідна компетенція політичного лідерства, необхідна прозорість. І, звісно, нам необхідно впровадити цю реформу, і таким чином суспільство має це підтримує. Ми всі повинні все це зробити одночасно, при цьому ведучи війну з Росією, маючи таку політичну еліту, яку ми маємо. І ще раз дякую за цю дискусію, за те, що ви з нами. Хочу, щоб ви знали, що ми дуже стараємося, але нам потрібна ваша допомога, ваша присутність. Дякую. Дякую за цей внесок. Будь ласка. Парламентський радник європейської місії Європейського Союзу до Радницької. Маю питання, чи були якісь помилки або упущення під час періоду окупації Криму і звичайна ситуація на Донбасі? І чи винесені якісь уроки, чи вони зараз відображені в процесі реформ, ці уроки? Це до мене питання? З задоволенням поділюсь своїм власним баченням. Чесно кажучи, я проти будь-яких революцій та революційних кроків у 21 столітті. Я навіть не люблю слово «революція», тому що в 21 столітті ми маємо говорити лише про еволюцію. І при цьому моє правило таке: не знаєш, як роби, роби за Конституцією. Просто читай Конституцію. Крим, ситуація в Криму. Це абсолютно для мене очевидно. Я професійний солдат, 37 років кар'єри у війську. На нас напали, було оголошено мобілізацію. Відкрийте 93-го року закон про мобілізацію. І там вказано про те, що
що стосується мобілізації обмеженої, визначається конкретний період, який прописаний у законі про оборону. Отже, голова штабу очолює цю роботу і починається територіальна оборона. Коли відбувалися події в Криму, у нас принаймні 5 днів була більшість військ, була перевага над кількістю військ російських, і 3 дні у нас було достатньо спеціальних сил, аби припинити, зупинити цей шабаш біля парламенту в Криму. Якби тільки була політична воля. Усі питання щодо того, що нам радили не провокувати росіян. Ну, ви знаєте, давні римляни казали, що сила – це те, що утримує на відстані. Слабкість – це те, що провокує. Тобто, я думаю, що якби ми діяли в Криму, у нас не було б такої ситуації на Донбасі. Тільки тому, що в Криму ми просто дозволили парадом пройтись російським військам, президент Путін своїм найближчим оточенням отримав від них рекомендацію, що можна організувати таке саме, те саме і в центрі, і на сході України. Тоді, як за законом, мені здається, цілком очевидно, що таке антитерористична діяльність. Зараз у нас іде війна, але ми працюємо у межах закону про антитерористичну діяльність, що, по суті, за законом починається і закінчується за наказом заступника голови СБУ. Уявляєте, якби заступник голови ФБР мав такі повноваження. Тобто, я думаю, нам так необхідно навчитися винести уроки з цієї історії, але ситуація зараз така. Чесно кажучи, наші політичні лідери, які прийшли після другого Майдану, вони не були готові боротися за попередніми, за своєю там освітою, за професією, за досвідом. Це не ті люди, які були б готові боротися, воювати з росіянами. Зокрема, протягом перших днів ми просто їх втратили, ці дні, і ми спровокували пана Путіна на те, щоб він пішов далі, щоб він пішов на схід України. І моя думка така. Ми зробимо тут все необхідне максимально в Україні, але, як я сказав, перші дні окупації Криму, тоді я сказав Фігаро, що йдеться не про війну між Україною та Росією, а про наступ на цивілізацію. Тобто на цивілізацію європейську, яка поступово наближувалась до границь у Росії, і в Криму просто намагалися зберегти ту систему правління, яка там була. Я не критикую керівників Російської Федерації. Вони намагаються зберегти свою систему врядування, свою систему управління. Можливо, для них це важливо, щоб не дозволити пройти дезінтеграцію цієї величезної країни, тому що у них свої люди, своя нація. Власне, безумовно, вони несуть за це відповідальність, але уявіть, якби тут у нас в Україні була справжня демократія і рівень життя був такий самий, як на Заході, це було б величезною загрозою врядуванню і системі державній Росії. І тому зараз ми маємо те, що маємо. Дуже дякую. Чи є ще якісь коментарі від учасників? Я думаю, що ми зараз не будемо заглиблюватися до обговорення геополітики Донбасу і Криму, але, можливо, до трьох виступаючих, три виступаючі готові прокоментувати попередню нашу дискусію, коли ми казали про проблеми. Чи ці проблеми, які спостерігаються, чи вони
справляють на вас певне спеціальне враження. Тобто сьогодні ми з вами вже говорили про ці проблеми, але це, знову ж таки, нагода поділитися своїми думками щодо конкретних проблем, з якими стикається зараз Україна, як, зокрема, тих, які були сформульовані щойно, але не будемо, напевно, заглиблюватись в обговорення ситуації на Донбасі і в Криму. Можливо, ви хочете прокоментувати? Я думаю, тут три моменти, які мене особливо вражають. Перше, що стосується двох рівнів контролю президента, виконавчої влади та законодавчої влади. І це відсутність спроможності перевіряти, верифікувати те, чи служба виконує виконавчі інструкції, чи вони легально працюють. Це одна з основних задач. І експертний орган міг би це зробити. Напевно, парламентський комітет не може виконувати таку функцію, а отже, це дуже важлива проблема. Друге, що стосується питання про роль громадянського суспільства і журналістів, я абсолютно погоджуюсь, що вони відіграють важливу роль у здійсненні нагляду у більш широкому сенсі над сектором безпеки і розвідки, але якщо говорити про досвід США і про операції ЦРУ і нещодавно викриту інформацію про масові стеження за громадянами, ми усвідомлюємо важливість розкриття інформації журналістами і контрольної функції журналістів, які можуть представляти дуже важливу інформацію. Але, можливо, звичайні підходи до нагляду не можуть адекватно справлятися з такими проблемами. Але маю сказати, що це не найкращий все ж таки варіант і метод. Набагато кращий підхід це якщо сама структура нагляду достатньо сильна і надійна, щоб відстежувати і такі зловживання і виправляти їх, тобто щоб не було необхідності розкривати якусь інформацію журналістам. Тому що це само собою загрожує національній безпеці, тому що це можна робити неакуратно, необережно і може статися все, що завгодно. І третє, це потреба в законодавчих якихось захисних положеннях, аби уникнути політизації, тобто зловживання політичними цілями в сфері безпеки. Більшість країн мають досить складні такі системи взаємопов'язаних гарантій або захисних механізмів для з цією метою. Як ми казали зранку, наприклад, це може бути роль парламенту в ухваленні основні посади людей, наприклад, якщо йдеться про голову Служби безпеки. І це прописано, власне, в законі України про СБУ. Але також там охоплюються і такі питання, як безпека призначення на посаду, тобто що керівника не можна зняти через рік чи через два, що це потребує спеціального рішення, скажімо, президенту. Тобто і також положення щодо прозорості. Все це допомагає уникати політизації. Наприклад, якщо незаконна поведінка, незаконні політичні вказівки випливають, якщо про це дізнаються там парламентський орган чи якийсь незалежний орган, то це має відстежуватись. Такі три коментарі. Я думаю, що Ян
торкнувся основної кількості таких проблемних питань. Маю сказати, що комунікація з суспільством також дуже важливо. Мені здається, тут важливо проводити серйозну роботу. Внутрішня комунікація також, що йдеться про добре врядування. Я погоджуюсь, що СБУ повинна проробити серйозну роботу щодо внутрішніх інструкцій і підзвітності. І дійсно, якщо це ще не зроблено, то це шокує. Зокрема, у нас є, постають нові такі універсальні виклики безпеці, і в цьому контексті ми повинні разом реагувати. Йдеться про великий масив даних, інформації, і тому перед тим, як вирішувати такі глобальні проблеми, необхідно навести порядок, лад у своєму власному домі і працювати разом над спільними загрозами. Коротке зауваження. Це тут можна співставити з прикладом Швеції, про який сказав Ян. Немає в процесі реформ якоїсь кінцевої кропки. Не можна розв'язати усі проблеми, усі виклики, скажімо, демократичному цивільному нагляду. Тому що ситуація постійно розвивається, змінюється, і будь-яка система нагляду повинна бути здатна адаптуватися до цієї реальності, яка змінюється. Якщо говорити про Швецію, то поліція безпеки до 2015 року підпадала під структуру поліції. Тепер це окрема структура, парламентський рада дорадча, і вони їх готують за іншими напрямками проведення розвідувальної роботи. А отже, по-різному можна підходити, розв'язувати різні проблеми, але завжди треба бути відкритими тому, що відбувається, які процеси впроваджуються, і постійно удосконалюватись. Дуже дякую. Дякую нашим виступаючим за чудові презентації. Радий сказати, що кава вже готова, і попросимо усіх повернутися вже за 20 хвилин. О 3:20 зустрічаємо знову і почуємо про норвезький досвід.